Всім привіт! Це файний огляд на флагман-шоп. І сьогодні я вам розповім про чудові новинки від торгівельної марки Azura. Це нові спінінгові коробки Azura Tackle Box. Всього у нас є 6 нових коробок. Дві коробки із серії Lure Box Wobbler. Це коробки, призначені для зберігання воблерів. Також є дві коробки Tackle Box в розмірі S і дві коробочки в розмірі M. Кожна коробка має свої особливості, тому зараз кожну детально ми розглянемо. Спочатку хочеться відмітити, що всі коробки у нас виготовлені із спеціального затемненого пластику, який має зносостійке покриття до ударів і подряпин. Тому ваші снасті в таких коробках будуть надійно захищені при транспортуванні і при експлуатації на риболовлі. Перша коробка у нас має найбільший розмір. Це коробочка Azura Safina Lure Box Wobbler. Двохстороння коробка призначена в першу чергу для зберігання воблерів. Вона має дві таких надійних застібки з кожної сторони і ячейки мають V-образну форму для того, щоб при транспортуванні трійники воблерів не рухались і надійно були закріплені у коробці. Також ця коробка має дренажні отвори з кожної сторони, як на кришці, так і в самій коробці, для того, щоб вода з ваших приманок випаровувалась і нержавіли заводні кольця і гачки. Завдяки своїй двосторонності коробка дозволяє зберігати в собі дуже багато приманок, а окрім воблерів, вона підійде також для різних блешень, оберталок, також навіть для силіконових приманок і тому подібне. Дуже зручна коробка для використання на риболовлі. Наступна коробка в нас має менший розмір, це також коробка для воблерів, вона також двостороння із V-образними ячейками. Ця коробка призначена для зберігання ультралайтових воблерів різного типу. Це воблери Minnow, воблери Crank. І також завдяки своїй двохсторонності в неї влізе дуже багато різних приманок. Також дуже симпатична коробка із затемненого пластику. Виглядає досить надійно і стильно. Далі розглянемо дві коробочки у розмірі S. Перша коробка має таку надійну червону застібку і у неї вже фіксовані внутрішні відділення. Тобто тут є всередині 5 відділень, вони мають невеликий розмір. Ця коробка може використовуватись як для гачків, для зберігання грузків і також для невеликих силіконових приманок розміром до 2,5 дюймів. Досить зручна, маленька, компактна коробка влізе або в невеличку кишеню вашої поясної сумки, або навіть в кишеню вашої куртки чи штанів. Коробка гарно підійде для ультралайтової риболовлі, де потрібно небагато снастей, досить зручна та компактна. Наступна коробочка в розмірі S у нас також має компактний розмір, одну червону застібку, і тут наші комірки ми самі вже можемо регулювати. Тут є такі перетинки, ми їх можемо вставляти куди потрібно, і тому самі можемо вирішувати, для цього ця коробочка нам буде потрібна. Можна комірочку зробити таку досить вузеньку, маленьку, наприклад, для невеликих грузків там вагою 1-2 грами. Або можна зробити комірку досить широку, наприклад, якщо ми хочемо використовувати коробку для зберігання силіконових приманок. Тому також така досить чудова, зручна коробочка для використання під різні цілі на спінінговій риболовлі. І наостанок у нас залишилось ще дві чудових коробочки в розмірі M. Тут також одна коробка вже з фіксованими комірками. Як бачите, тут є 5 таких подовжених комірок. Можна тут зберігати воблери, силіконові приманки або все, що вам заманеться. Також чудова коробочка, вона вже більшого розміру, але також гарно буде поміщатись в кишеню вашої куртки, ну, чи в невеликі відділення сумки чи рюкзака. І ще одна така ж коробочка у розмірі M, також вже кількість комірок та їх розмір ми можемо самі регулювати за допомогою таких перетинок. Чудова коробка для зберігання як грузків та гачків вже більшого розміру, або для зберігання силіконових приманок.
дуже зручно, що можна самому зробити кількість комірок і вирішувати, що де буде лежати. Тут навіть влізуть приманки і по 3-4 дюйма вже. Ось такі у нас чудові новинки, нові коробочки від торгівельної марки Azura. Як бачите, вони досить зручні, стильні та надійні. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, флагман Shop. Всім бувайте, до зустрічі на воді!